Сміттєва проблема у селі Ключарки й досі не втрачає актуальності. Нагадаю, там вже більше місяця не вивозять відходи. Люди у відчаї. Така ситуація – це ненормальна, бо мусор стоїть у ящиках, як-не-як воно вонить. Ми живемо не в первісновчинному ладі, ми живемо в 21 столітті, де люди привикли вже до чистоти, щоб було аве, щоб мусор скидувати, і що тепер опять вертатися до первісновчинного ладу і все палити. І тим більше, що в нас і так екологія не є дуже чиста. У нас є люди, які заплатили за мусор наперед. А мусор не береться. Хтось викидає сміття просто посеред вулиці, а хтось спалює. Не возять, ні. А що робити з ним? Ну, палими, то поки що не можна дихати. Що я маю з ним робити? Я кажу, мама лежить хвора у памперсах, то тут то ж десь треба дівати. То. Не є в нас порядку на Україні, не є і все. Сільський голова Зоряна Павлик каже, не розуміє, чому за декілька кілометрів від села у мікрорайоні Паланок сміття вивозять, а про Ключарки забувають. На сьогоднішній день, 31 серпня, як не вивозили сміття, так і не вивозять сміття. Хоча Ключарки починаються від Паланку. Щочетверга там гарно висипають сміття, забирають. Чомусь середина Ключарок то не підпадає під ті послуги їхні, люди обурені. З питанням, коли забирати сміття знову почнуть від селян, ми звернулися до керівника АВ Мукачево. Проте чіткої відповіді ми не почули. Поки не будуть Ключарки, так і з цим? Не знаю. Mm-hmm. Ми хоч можемо, я не знаю, коли ми зможемо почати робити. Ми можемо сказати, як конкретно так. Також зателефонували до керівника ММКП «Чисте місто». Це підприємство, яке при здійсненні захоронення твердих побутових відходів, вивезених то в АВ Мукачево, із території Ключарківської сільської ради нібито виявило біологічні відходи, які є забороненими для захоронення на полігоні. Керівник каже, відходи направили до Мукачевської держпродспоживслужби. Мукачевську. У Мукачевську, да? А які там результати попередні? Немає ще ніякого результату. Тобто основна причина, чому не увозять, це те, що ще поки немає результатів, які там відходи знайшли. Да, нема ніякої, так. Тобто після результатів оцих от відновлять вивезення знову? Ну нема, чекаю результати, буде якийсь хоча б лист, тоді все. Коли будуть результати експертизи і коли вивозитимуть сміття із села, знову наразі невідомо. Сільська голова вже подала позов до суду. Я як споживач. Сільська голова звернулася в суд як споживач, але це є цивільно-правові відносини. Кожна людина повинна звернутися в суд, заплатити судовий збір 740 гривень і так відстоювати свої права. Ну я, як сільська голова, я відстоюю свої права, побачу, які будуть результати. Нагадаємо, що ситуацію з блокуванням роботи АВА місцеві пов'язують із тиском Мукачівської міської влади на жителів села, більшість із яких відмовилися приєднуватися до Мукачева.